я будувала будинок. У дівчини Валентини темні очі, мов темні. Темні очі, темні брови, блискавиці неповторні. Як моргне було бровою, біжать хлопці чередою і топчуться біля тину, розважають Валентину. Той несе пакет великий, той нашпиль черевики, а Тимока перегуда притаскав халви півпуда. І вже музика грає, бубон скаче, вибиває співи, танці, співрозмовки і усе як чорнобровки. А проте була на диво Валентина мередлива, кавалерів бракувала, наче карти тасувала. Той міський, а той, ох, високий, той рудий, той кривобокий. А що ж до бідного ти можки прищелепувати трошки? Головна ж була причина, що лукава Валентина все шукала, виглядала молодого дівочки генерала. Та на дівку генерала щось уваги не звертали. Хлопці ж довго не дивились і на інших поженились. Той взяв собі доярку, той послав у свинарку, а один женився нині на Галині героїні. І осталась Валентина одинока, як лозина. Не танцює, не співає, чорта лисого чекає. Доволі. Все.